Без бар'єрів. У Дніпрі в одній з лікарень міста відкрили гінекологічний кабінет для людей з інвалідністю та тих, хто постраждав від сексуального насильства. Обіцяють якісну медичну і психологічну допомогу, а також широкий спектр обстежень. Як звернутися до лікарів та який графік прийому – детальніше в сюжеті. Пані Тетяна все життя пересувається на візку. Ділиться, пройти обстеження у гінеколога – справжнє випробування. Адже спеціальні оглядові крісла для багатьох лікарень – розкіш. Якось Тетяні треба було отримати довідку, аби поїхати до санаторію. Однак оглянути її лікарі так і не змогли. Та цього разу все інакше. З усіх сторін можна під'їхати, все опускається, піднімається. Дуже це крісло, я думаю, підійде і для всіх здорових жінок, тому що, звідси, вилазити на таке звичне дуже важко жінки, навіть психологічно, тому що вона туди збирається в роздягнутому виді. Та головне, каже Тетяна, не робіть нічого для нас без нас. На думку жінки, усюди, де йдеться про інклюзію, треба консультуватися з людьми, які мають інвалідність, аби точно зробити так, як належить. Та цим кабінетом вона залишилася задоволена. Основна мета цього проєкту – допомога не лише маломобільним людям, а й постраждалим від сексуального насильства. Окрім цього, за даним проєктом, цей кабінет буде надавати послуги для репродуктивного здоров'я, профілактики та протидії захворювань, які передаються статевим шляхом, ВІЛ, СНІД і так далі. Часто саме медпрацівники – перші, до кого звертаються з проблемами сексуального насильства. І іноді трапляється так, що необхідно повідомити про правопорушення поліцію. Жінка сама визначає, чи буде вона далі звертатися до правоохоронних органів чи ні. Лікар запропонує допомогу щодо того, щоб звернутися. Також в лікарні є кнопка виклику патрульної поліції на випадок, якщо ситуація може бути різною. Можливо, жінка щойно постраждала від сексуального насильства, можливо, кривдник десь поряд знаходиться для того, щоб можна було викликати поліцію на місці. Окрім медичної допомоги, важливо заспокоїти людину, підтримати її та створити відчуття безпеки. Цим теж будуть займатися безпосередньо гінекологи. По-перше, передбачається і вже проходять підготовка, і от частина лікарів цієї лікарні вже пройшли цю спеціалізовану програму, таку тематичну тренінгову програму щодо надання комплексної медичної допомоги, в тому числі психологічної, жінкам, які постраждали від насильства. Акушер-гінеколог Святослав Кратовський запевняє, прийматимуть усіх постраждалих, незалежно від віку, місця проживання чи характеру проблеми. Адже зберегти репродуктивне здоров'я жінки важливо. Ми зможемо надавати допомогу 24/7 і те ще і анонімно, тому що багато пацієнток, вони побоюються звертатись, тому що думають, що це буде розголошено і це якось їх стримує. Зараз під час війни проблеми насильства стали ще актуальнішими, говорить представниця профільного департаменту Дніпровської міськради. Про це треба говорити голосно і комплексно підходити до вирішення питання. Тому що дуже багато людей постраждали від насилля, і тому це востребувана буде така послуга. На жаль. Але будемо мати надію на те, що жінки будуть звертатися, і ми їм зможемо допомогти і вирішити всі їх питання. Медики також наголошують, якщо ви постраждали від сексуального насилля, лікарі приймуть вас в кабінеті безбар'єрності цілодобово та безкоштовно. Катерина Аникієнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».